na rodzinę w imieniu przełożonego polskiej prowincji zmartwychwstańców księdza Mariusza Mazura. Pragnę przekazać i proszę o przyjęcie wyrazu współczucia, jedności i zapewnienie o modlitwie. Wielu współbraci z naszej całej zmartwychwstańczej rodziny prosiło o przekazanie, zapewnienie o modlitwie, szczególnie z Polski, ale także z Bułgarii, Tanzanii i z Rzymu. Ekscelencjo księże arcybiskupie, drodzy współbracia kapłani, szanowne siostry, bracia i siostry, wasza obecność, wasza tak liczna obecność jest dla nas bardzo ważna i bardzo cenna. Jest dla nas wspaniałym świadectwem miłości i wiary w zmartwychwstanie. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Chrystus Woskres. Chrystus Woskres. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Не можу твої власне такої подяки від вам всім, які прибули сьогодні на цю урочистість, не пишати з цих слів. Уколотка у мене Господь до Воскресенців, і це проголошення Воскресіння має бути. І сьогодні також досвідчую сам і вірю в це, що власне мама Галина йде до Ісуса Христа Воскресло. Дякую вам всім, але хочу в особливий спосіб подякувати перше за все вам, отче, архієпископе. Бо, правду кажучи, понад 3 роки тому, як така спіткала нас ситуація з братом і з мамою, що заслабла, я подзвонив до вас, до секретаря. І дякую, що вам сказали мені, без ніяких, якщо мамі буде дуже зле прибось, поможемо, допоможемо. Бери телефон, дзвони до сестри Юстиніани. І так все сталося. І дуже вам дякую, що ви нам відтоді таких моїх тяжких хвилин, коли я сам не знав, що маю робити, настояти, і родина, і мама, і брат, куди я зрозумів, що є спільнота, яка мене підтримує, і ви. І дуже вам дякую. Дякую, що сьогодні також маму проводити останню дорогу, але також мама завжди згадувала. Ти знаєш, Микола дзвонить, до мене архієпископ приходив, він зі мною розмовляв, він там питався, він намащення мені вділяв. Так що мама теж вас дуже любила і дякувала вам, що ви за неї пам'ятаю, тому що сам архієпископ Мирослав до неї прийшов і провідав, також з нею дуже часто був. Дуже дякую також сестрі Юстиніані. Бо, знаєте, стала конати старшою сестрою, бо вона теж тоді сказала, отче, бери, привези, зараз, забирай маму, місце буде. І сестро, ви, можна сказати, про мамі було до кінця. Ви, сестро Юзефітки, ваші працівники, вони її товаришували, і вони, власне, також ви її підтримували, допомагали, коли я сам не міг, брат вже не міг, бо брат сам також хворіє, має теж проблеми з здоров'ям. Ви нам допомагали, ви нас підтримували. Так само, власне, вашим отцю Владиславу, так? Владислав, отець? Так. Ви мамі давали Ісуса, ви її сповідали, таїнство вділяли. І вона була щаслива. Ви знаєте, теж дуже щасливий, що мама день перед тим посповідалася, так? Потім в суботу прийняли Ісуса зранку і пішла. Я кажу, деколи кажуть, що смерті не можна мати, коли так тебе Господь приймає приготовленого, очищеного, і ще ти його маєш його в своєму серці. Також я дуже дякую самому братові, бо брат найбільше був останні роки з мамою. Я понад 23 роки вже є поза домом, їжджу, працюю, служу. А брат Іван був при татові, при мамі, він просто служив і скільки міг. А тепер я стараюся допомагати йому. Також дуже вдячний отцям тут на місці пробощу, настоятелю і вашій парафії, парафіянам, всім також односельчанам. Бо кажу, я спочатку не міг приїжджати, бо маю обов'язки, але ви допомагали мамі, ви її підтримували. Ви коли там були по-сусідськи і щось допомогти і на огороді, і тут, і там. Тому я дуже вам всім дякую. Я, знаєте, не хочу сьогодні про когось забути. Цьоця є також Іванка, старша, найстарша сестра мамина. Цьоця ще є Стефа, не могла приїхати, бо не ходить, власне, є в Самборі. Але також вони, наприклад, теж разом сестри. Я від них всіх вчився добра. І ви знаєте, мама також нас вчила, пам'ятай, сину, що ходи, не забувай про нікого. Відвідав всіх парафіян.
просить на весілля, йти на весілля, просить на похорон, є похорон, йди на похорон. Шануй людину, люби людину і допомагай людині. Це було таке, знаєте, завдання, мама нас завжди того вчила, і мене, і брата, щоб бути добрими для всіх, для сусідів, для парафіян. Мама теж завжди любила, перш за все, до костьола ходити. Тут до нас до каплички, як згадували, до Самбера, до Ланович. Тим більше, що ви всі її знаєте тут, сусіди, і односельчани. Максимович, Ланович, П'янович. Мама працювала і в П'яновичах, і в Ланновичах, в бібліотеці, і Максимовича. І тому кажу, вона сьогодні і вам всім дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу. А мама нас сказала, там як потім колись, то скажи, хай мені пробачуть. Щось там, може, не раз так сказала, може, вона так зробила, то вже пробачте їй. Бо вона сьогодні йде до Господа. І також, кажу, хочу всім отцям, які приїхали. І з Львівського деканату, і з Самбірського, і з поза деканату, і отцям Греко-католицької церкви. Всім друзям, знайомим, приятелям, родині. Всі, хто допоміг приготувати зараз це свято, цю урочистість, похорону, дуже вам всім дякую. Від тут літургічної служби, то навіть тих хлопців, які допомогли, погодилися, щоб теж яму викопати. За кожне ваше добре серце, за вашу молитву, дякую вам від себе, від брата, а перш за все від мами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос мертвий став! Живе повстав!